Це тюльпани – персидські перли. За графіком квітнути вони мали пізніше. А це духм'яна калина. Вона викидає квіти ще з грудня і безупинно аномально формує соцвіття. Сьогодні розквітла й перша гілка сакури, яка торкається теплиці із тропічними рослинами. Вона не дає плодів і має найпишніші квіти. Виставляємо світлини щодня, як в Інстаграмі, так і в Фейсбуці, що в нас квітне, щоб люди бачили, і люди були поруч. Ми все для того робимо, природа хочеш не хочеш, вона сама собою йде, якщо це повинно, щоб воно розквітало, то воно розквітає. Але ж в цей час все рівно наша допомога нашим рослинкам потрібна. Тому ми щодня приходимо на роботу для того, щоб ці рослинки продовжували життя, тому що це не тільки естетичне, насолода естетична, а це ще й кисень. Для нашого міста, для людей, які потребують цього кисня. І я ж вірю в те, що колись цей коронавірус закінчиться, і люди прийдуть сюди і будуть, я думаю, дуже дякувати за те, що ми все це зберегли і відновлять те життя, яке воно було. Під кущами на чимернику розпустилися зелені квіти. Проте справжня окраса ботанічного саду – біла, зірчаста та червона магнолії. Рослини зацвіли на 2 тижні раніше. Цього року погода дуже добре сприяла початку, більш ранішому початку цвітіння багатьох рослин. Серед них, звичайно, це королева, це магнолія. За моєю спиною знаходиться її різновидь Сюсен, магнолія Суланджа. Вона такого рожево-бузького кольору, зазвичай є досить добрим солітером, тобто для посадки у нас в центрі клумб, для того, щоб відтіняти своїм кольором зелень та велич наших садів. Завдяки аномально теплій зимі, де середня температура в день була дорівнювала десь плюс 10 градусів, ми могли побачити в ботанічному саду квітіння таких незвичайних для цього періоду рослин. Туркменські, білі та жовті тюльпани, 10 різновидів нарцисів, квіточі дерева та кущі – все потребує постійного догляду та вправних рук. На сьогоднішній день у нас тільки 3 людини взяли за свій рахунок, тому що комусь діти не дозволили, сказали, нам краще, щоб ти, мама, вдома знаходилась. А кому дуже далеко їхати, взяли відпустку тарифну. Тобто люди це розуміють, а коли ти кажеш, що може ви вдома побудете, то ні, не погоджуються. Хочуть приходити на роботу, тому що вони відповідальні, відносяться до своєї праці, тому що розуміють, що це ж весна. Як то кажуть в народі, весна один день рік кормить. Сьогодні завершились земляні роботи на алеї бонсаїв, котрі привезли до Запоріжжя наприкінці минулого року. Олександра Давиденко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.